мало не заслали в Сибір за публікацію вірша «Весна». Ластівочка прилетіла в газеті «Дроеба». Автор сміливо відгукнувся на вбивство імператора Олександра ІІ і висловив надію, що мене негода і весільної природи заспіваю у цвіту. 1907 року Акакій Церетелій, щоправда, ненадовго, а все-таки потрапив за грати. Йому не простили карикатури на тифліського губернатора Рауша фон Траунбергера з саркастичним віршем у власній газеті «Хумара» «Жартівник», забороненій з першого ж номера. Коли говоримо про громадянську мужність поета, слід згадати також його захисну промову на процесі сванів, котрих судили за збройний опір представникам влади. Ця промова своїм гуманізмом, пристрасним бажанням докопатися до істини, логічністю суджень і доказів справила певний вплив на рішення суду. Вона є не лише своєрідним документом про суспільне життя того часу, а й чудовим зразком письменницького правдолюбства. Нейтрального мистецтва не буває. На цьому завжди позначається час, воно – продукт епохи, і хоче автор того чи ні, все ж відбиває певну тенденцію. Тенденційність творчості Церетелі полягала передусім у демократичній відкритості і народності, у відстоюванні інтересів простого люду, волі. У поняття «воля» письменник вкладав соціально-політичне відродження нації і боротьбу за досягнення цієї мети. Якщо лірична поезія Акакія Церетелі проростає з сучасності, то його епічні і драматичні поеми побудовані на історичному матеріалі з життя грузинського народу. Автор звертається до постатей видатних діячів минувшини і показує їх у дії, у складних трагічних ситуаціях. Це переважно їхня боротьба з іноземними загарбниками в ім'я порятунку національної незалежності, збереження духовних і матеріальних надбань. Першу поему «Баграт Великий» Акакій Церетелі написав у 1875 році. А потім були багатопланові епічні полотна «Торніке Еріставі», «Нателла», «Тамарц Бієрі», «Патаракахі» та інші, що склали високохудожній поетичний літопис Грузії. Епічні і драматичні поеми Акакія відзначаються чіткою архітектонікою і закономірним розвитком ідеї, послідовність дій. Автор щоразу визначає собі мету, суто літературну і суспільно-політичну, яку досягає завдяки логіці побудови твору. При всьому розмаїті історичної фактури, несхожості характерів дієвих осіб при часовій віддаленості, об'єднуючи в епічних творах Церетелі, є націленість їх на актуальні питання доби. На думку поета, вони полягали у протистоянні злу, в утвердженні власної національної та людської гідності. Переможений той, хто почуває себе переможеним, а народ не має права на таке почуття. Грузинське військо, змальоване в поемі «Торніке Еріставі», повертаючись з походу, співає: «До кавказьких скель прикутий Амірані, його муки – образ Грузії, а наші вороги – то хижі круки. Прийде час, розірве пута наш народ, герой героїв,
що в стражданні днів численних душу мужністю озброїв. Переклав Дмитерко. Прийде час, ось про що мріє поет, ось куди спрямований його оптимістичний погляд. А Хайкі Церетелі виплакав метафору Чонгурі, що уособлює всю Грузію. Сім струн та сім грузинських князівств, єдність яких є гарантом могутньої держави, її нездоланності. Чонгурі, Грузія моя, а струни, скільки їх було, це ми усі, одна сім'я, переклав Бажан. Це теж уривок з пісні, яку співає Нателла, головна героїня одноіменної поеми. Певно, не випадково всі свої важливі постулати автор викладає саме в такій мажорній формі. Він вірить, сподівається і намагається сповнити такими почуттями і своїх читачів. Утвердження безмежної відданості батьківщині, самопожертви заради її майбуття стало лейтмотивом і прози Акакія Церетелі. Зокрема, повісті «Баші Ачукі», однієї з перлин грузинської белетристики XIX століття. Плавність сюжету, повнокровність образів, поетичність мови, майстерне злиття історичної правди з правдою художньою робить патріотичну ідею твору ненав'язливою. Вона не випирає, а захована десь усередині, і входить у нашу свідомість непомітно, наче сама собою. Повість Баші Ачукі разом з кращими ліричними та епічними творами Акакія належить до вічно діючої класики, яку читають і перечитують не лише тому, що автор – класик, а передусім тому, що вона насичена гуманістичними ідеалами і становить нескороминучу естетичну цінність. Те саме можна сказати і про «Пережити», що лишається і нині одним з кращих зразків грузинської мемуарної прози. Як прозаїк Церетелі залишив досить вагому спадщину. Це оповідання, притчі, легенди, написані колоритно і образно. Письменник був відчайдушним борцем за єдину літературну грузинську мову, і це особливо характерно для його прозових творів. Разом з Баші Ачукі і Пережитим в золотий фонд нашої літератури увійшли оповідання Акакія Церетелі «Біси», «Гогія Чонгурист», «Потрійна любов», «Смерть», які приваблюють тонкою психологічністю, достовірністю життєвого матеріалу, гостротою сюжету, наявністю певних елементів авантюристичного роману. Багато енергії і таланту віддав Церетелі відродженню грузинської сцени. Наприкінці 60-х років, після закриття театру Георгія Еріставі, поет створив акторські групи в Кутаїсі, Тифлісі, сприяючи таким чином розвиткові сценічного мистецтва в Грузії. Акакій Церетелі – автор близько 20 оригінальних і кількох перекладних п'єс, багатьох статей і рецензій на театральні вистави, про театр взагалі. З його благословення вийшов на широкий шлях мистецтва уславлений режисер Коте Марджанішвілі. І понині не втратила читацького інтересу надзвичайно різноманітна публіцистична спадщина Церетель. Він був бажаним автором провідних журналів і газет, написав сотні статей, фейлетонів, нарисів, які сьогодні сприймаються як цінні документи епохи. Письменник ніколи не цурався чорнової репортерської роботи. Більше того, вважав
своїм обов'язком тримати руку на пульсі сучасного йому життя саме через публіцистику. Ще студентом він посилав дописи до редакції газет «Тіфліський вєстник» і «Обзор», пізніше став постійним автором «Іверії», «Дроеба», «Квалі», «Борозна», а з 1897 по 1900 рік і сам видавав журнал «Акакіс Кребулі», збірник Акакія. Ось як відгукувався про Церетелі публіциста, редактор газети «Дроеба» Сергій Месхій. Сміливо можу сказати, що серед наших сучасних письменників Акакій найталановитіший, найпотрібнішій газеті. Такого живого пера, такої дотепності, такої іронії і такої легкості письма нема ні в кого з наших літераторів. Тому я вважаю його неоціненним для газети і взагалі для нашої сучасної літератури. Публіцистичний хист Церетелі з усією повнотою розкрився на сторінках саме «Дроеба», де під спеціально відведеною для нього рубрикою «Гарячі новини» публікувалися злободенні кореспонденції з різних життєвих проблем. Нерідко вони були приперчені сатиричними віршовими рядками, що потім набували самостійного літературного життя. Оскільки світ для Акакія завжди конкретний, з його реальними ознаками, болями і тривогами, світлом і тінню, в його творчості чи то поезія, проза чи публіцистика, сама дійсність, щоденність підноситься до рівня символу. А сам символ строгий і лаконічний, як грузинський храм на шпиль гір, яскравий, як полудневе сонце в долині Ріоні. Хоча в найкращих своїх проявах музу Акакія Церетелі можна однозначно трактувати як ліричну, але його творчість в цілому – це драма, що вмістила в собі і шалені бурі минулого, і трагічні реалії сучасності. Людська і поетична натура Акакія Церетелі була ніби зіткана з гордого самолюбства, аж надто загостреного почуття честі і гідності. Пристрасний, запальний, він бував часом дуже різкий і суб'єктивний, що ускладнювало його і так невлаштоване життя. Заспокоївшись, переживав, картав себе, та все повторювалось уже в інших варіантах. Як справжній поет, Акакій був вразливий, але здатний радіти з дрібнички. Він пишався, що в дощову негоду на Головінському проспекті, так називався тоді проспект Руставелі, його впізнала чужа дівчинка, зупинила і наполягла, щоб він узяв її парасольку, що простий пекар пригостив його щойно випеченим хлібом. Можна лише здогадуватися, яка радість переповнювала серце літнього поета, коли в грудні 1908 року кутаїська молодь, відзначаючи 50-річчя творчої діяльності свого улюбленця, впряглася у фаетон і так привезла його до готелю, або коли під час подорожі у Рачі і Лечхумі в 1912 році населення влаштувало на всьому шляху урочисто хвилюючі зустрічі. Дивишся на фотографії Акакія Церетелі, на погруддя, виліплене Якобом Ніколадзе з натури, що споглядає нас зі скверика Тбіліського театру опери і балету, і ловиш себе на думці. Було в ньому щось від пророка, і не тільки у творах, а й у зовнішності. В останні роки життя поета
розбив параліч. І хоч здоров'я вдалося відновити, невелика вада все ж таки лишилася. Він не міг вільно нахиляти голову. Так і ходив з високо піднятою головою. Біблійні очі, олімпійське чоло і густа сива борода надавали йому справді божественного вигляду. Справжнім Сервантесом у дотипах, справжнім Байроном у печалі, справжнім Гайне в еротизмі. Він єдиний наш Акакій. Струни безсмертної ліри. Не раз я шкодував, чому дзеркало не має пам'яті. Скільки облич оживили б перед нами стіни дзеркального залу колишнього Воронцовського палацу в Тбілісі. Дзеркало біля входу до спілки письменників. Такий жаль охопив мене, коли в селі Колодіжному переступив поріг будинку Косачів і зазирнув у те світчадо, в якому безліч разів відбивалось задумливе обличчя малої Лесі. Усе тут зберігає чари і блиск минулих літ, коли у цьому мальовничому і затишному куточку Волині жила родина юриста Петра Косача, у якій майбутня поетеса була другою дитиною. Леся вважала себе волинянкою, бо найдовше прожила саме тут. Пізніше їй вже не випадало тривалий час проживати на одному місці. У крижаній воді річки Стир десятирічна Леся застудила ноги, що призвело до невеликовної хвороби туберкульозу кісток. Операції були марними, почалася 30-літня війна проти недуги, що переважно полягала у пошуках живлющого повітря і благодатного сонця. Крим, Італія, Єгипет, Грузія – ось ті обітовані землі, де Леся Українка сподівалася полегшити свої страждання. Не збулися мрії стати музикантом, художником, навіть про навчання у школі чи вузі не йшлося. Завдяки батьківським старанням та власній працездатності, котрі можна лише позаздрити, вона все ж зуміла здобути ґрунтовну систематичну освіту. Використовуючи найменші можливості, Леся відвідувала лекції видатних професорів Київського та Санкт-Петербурзького університетів, цікавилася медициною і дарвінізмом, філософією та історією, не кажучи вже про літературу і мистецтво. У формуванні особистості і вихованні художніх смаків Лесі Українки величезну роль відіграло оточення і коло друзів та знайомих, яке складалося з еліти тогочасної української інтелігенції. Судіть самі. Мати Олена Пчілка, уроджена Драгоманова, письменниця. Михайло Драгоманов, рідний дядько, відомий політичний та культурний діяч. Іван Франко – геніальний письменник, духовний спадкоємець Шевченка. Михайло Старицький – видатний літератор, корифей української сцени. Микола Лисенко – фундатор національної класичної музики. 1884 року у львівському журналі «Зоря»
були надруковані два вірші «Надія» і «Конвалія», під якими вперше з'явився псевдонім Леся Українка. Через 8 років у тому ж Львові вийшла її перша поетична збірка «На крилах пісень». Іван Франко, за підтримки котрого і побачила світ це видання, назвав її найвизначнішим здобутком української поезії 1892 року. У збірці виявився потяг Лесі Українки до поетичних циклів, що дозволяло широко розгорнути думки та почуття. 6 циклів, які об'єднувала збірка «На крилах пісень», разом з 30 окремими віршами, яскраво свідчили про ідейно-естетичну і творчу позицію автора. Збірка «На крилах пісень» відкривалася циклом 7 струн. «До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя першого зветься», звертається Лесі Українка до батьківщини. І справді дума про Україну, про долю рідного народу, визначала тематику книжки. Сама поетеса, розуміючи, що ще не розкрила повністю власні можливості, зізнавалась: «На крилах пісень не єсть моє останнє слово, а коли я думаю йти далі, то вже ж вперед, а не назад, інакше не варто було б і виходити». Цілеспрямований поступ Лесі Українки підтвердила її наступна книжка «Думи і мрії», яка вийшла також у Львові 1899 року. Це вже було справжнє творіння майстра, довершено карбоване, емоційністю і образністю позначене, самобутніми роздумами осяяне. У ньому розширились і поглибились мотиви і настрої, заявлені в дебюті. Яскравішою стала фактура поетичної фрази, досконалішою версифікаційна техніка. Лірична течія образів і переживань набула рис епічності. Цикли практично стали прелюдією до широкомасштабних творів. «Думи і мрії» відкривалися вже не циклами, а поемами «Давня казка» і «Роберт Брюс. Король шотландський». Уперше йшлося про призначення і обов'язок поета перед народом, а вдруге проповідувалися патріотизм, самопожертва в ім'я вітчизни. Трагічне сприймання сучасності і водночас віра в майбутнє стали визначальними для третьої і останньої збірки поетеси «Відгуки», що вийшла 1902 року в Чернівцях. «Відгуки дум та мрій, виколисаних на крилах пісень», читачеві сповіщали, що з'явилася книжка, якій судилося визначити дух, тембр і тональність української поезії перших десятиліть ХХ віку. Філософський погляд на життя, синтез емоційних та інтелектуальних чинників, ліроепічна, медитаційна і пейзажна лірика, різноманітність жанрових форм, бездоганне володіння і класичним римованим, і вільним неримованим віршем – означали новаторський крок на шляху освоєння поетичної цілини. Завдяки глибокій ерудиції та блискучому таланту Леся Українка услід за Шевченком та Франком увійшла у велику трійцю української класичної поезії, розсунув її ідейно-естетичні, ритмо-мелодійні та жанрові межі. Небагато хто виходив на такі океанні простори, досягав таких масштабів художнього синтезу. У нас часто згадують Шекспіра, тривожить його тінь щоразу,
коли хочуть підкреслити найвищий ступінь досягнень митця. Але якщо вже не виправдані ці асоціації, якщо доречно не говорити про силу шекспірівських пристрастей, глибину та об'ємність характерів, про найсміливіше філософське дошукування отих вічних, визначальних істинь людського буття, то це доречно буде сказати тут, коли думаємо про Лесю Українку, коли входимо у світ її героїв, монументальних художніх побудов, визначав письменник-академік Олесь Гончар. Невлаштоване особисте життя, нещасне кохання, невиліковна хвороба, безправне безрадісне життя рідного народу зумовлювали трагічність Лесиної творчості. Та вона зуміла подолати розпач і слідом за давніми латинянами гордо повторити «Contra spem spero» – «Доки живу, сподіваюсь». Леся Українка створила складний художньо-філософський світ, галерею сильних характерів, по-своєму використала багато відомих сюжетів, міфів та легенд, вдихнула в них сучасність. Вона унікальне явище не лише в українській, а й у всій світовій літературі. Рідко де знайдеться письменниця, котра сягнула б таких висот творчості. В Венеції натхнення, драма феєрія «Лісова пісня», в якій оспіване кохання, дружбу, моральну чистоту, у філософському аспекті змальовано зв'язок людини з природою. У цьому плані Леся Українка, безперечно, духовна рідниця з Важапшавелою. Поетеса не обмежувалася лише художньою творчістю, писала і літературно-критичні статті, перекладала твори Гомера, Гайне, Гюго, Міцкевича, Метерлінка, інтерпретувала російською мовою прозу Івана Франка. Гадаю, що оповідання Франка «Сам собі винен» і «Добрий заробок» саме завдяки цим Лесіним перекладам прийшли в 1903 році до грузинського читача. Жанною д'Арк української літератури називав Лесю Українку Максим Рильський. Звісно, він мав на увазі її незламну волю та внутрішню відвагу. До речі, образ маленької української Жанни д'Арк у вірші Лесі Українки «Віче» дуже співзвучний з дитячим образом самої поетеси. Була в гурті маленька Жанна д'Арк, тоненька, блідолиця, голосочок бринів, немов дзвінок, її очиці блакитні блискавиці розсипали, золотисте волосся розвівалось, мов орифлама. В нас її вважали за речницю великої снаги. Це спогад із незатьмареного дитинства. Невдовзі душевні страждання поетеси посилились фізичним болем, втамувати яке можна було хіба що під променями південного сонця. Дві поїздки до Сан-Ремо стану здоров'я Лесі Українки, на жаль, не поліпшили. Хвороба набувала все загрозливішого характеру. Було вирішено поїхати до Грузії і спробувати тамтешній клімат. У кінці 1903 року вона відпливла з Одеси. Її супутником став юрист Климент Квітка, в майбутньому супутник на все життя, службові пересування якого і обумовили тривале перебування Лесі Українки у Тбілісі, Тилаві, Кутаїсі, Хоні, Сурамі. Така географія десятирічного життя українського подружжя в Грузії.
У своєму останньому листі вона вказувала як зворотню кутаїську адресу. Спочатку грузинське повітря справді благодійно впливало на здоров'я Лесі Українки. Із Тбілісі вона сповіщала матері: «Я, мамочко, правду пишу, що я здорова. Себто тим своїм здоров'ям, що у нормальної людини, може б, і не звалося так. Жару нема, в грудях не болить і не рипить, не худно, здається». Якщо приреченій на смерть поетесі Грузія подарувала цілих 10 років життя, то це означає, що світова література не втратила такі шедеври, як «Лісова пісня», «Осіння казка», «Рухін і Прісцілла», «Адвокат Мартіан», «Камінний господар». Адже переважна більшість блискучої лесеної драматургії була створена саме в Грузії. Скрізь, де б не була поетеса, про що б не писала, про єгипетського фараона чи римського раба, про дочку єврейського царя чи білокосу Ізольду, її думи і мрії були прикуті до України. Хіба міг інакше чинити митець, котрий уже своїм псевдонімом підкреслив кревний зв'язок з рідним народом? Хіба не таким же був Давид Гормішвілі, котрий більшу частину свого життя провів за межами батьківщини в Росії і в Україні, та все ж лишився літописцем лихоліття Грузії? Леся Українка – велична постать, що її біографія не потребує якихось прикрас. Маю на увазі деяке перебільшення нашими літературознавцями зв'язків Лесі Українки з грузинською культурою. Поетеса, напевне, недостатньо знала історію грузинського народу, його літературу і фольклор. Інакше важко уявити, що поет, глибоко обізнаний у питаннях світової цивілізації, котрий чудово розбирався в єгипетській, грецькій, римській міфологіях, володів багатьма мовами Європи, хоча б побіжно не торкнувся грузинської теми. А цього не трапилося. Лесі Українці доводилося жити в Грузії в той час, коли ще активно працювали Ілля Чепчавадзе, Акакі Церетелі, Важа Пшавелла, а вона не згадує їх ніде. Щоправда, Леся Українка читала деякі грузинські твори в російських перекладах, та була невисокої думки про них. Про це відверто пише вона у листі до Агатангела Кримського: «Читання грузинської і вірменської белетристики в російських перекладах наводить мене на оптимістичні гадки щодо нашої літератури. У тих народів матеріальні умови ліпші від наших, а таки наша література далебі ліпша від їхніх. Все, я думаю, не з надміру патріотизму, так вважаю». Тут потрібно врахувати, що і на якому рівні було перекладено на той час грузинською і російською, що з них читала Леся Українка. Якщо з рибками, витязів тигрові шкурі, знайомилися в перекладах Бартинського та Тхоржевського, або своїх земляків Гулака чи Навроцького, а інших кращих перекладів на той час не було, звісно, грузинський геній міг здатися Лесі посереднім автором. Що ж до Давитіані, то його тоді ще не торкалося перо перекладача. Іншомовний читач не мав уявлення і про древню грузинську прозу, яка дала перший роман ще у V столітті. Про знайомство з грузинським фольклором у перекладах не могло бути й мови. Грузинські літератори друкувалися в російській та українській пресі, але переклади їхніх творів були далекі від оригіналів.
На цьому загострюю увагу ще й тому, що Леся Українка була особливо чутливою до подорожніх тем. Крім того, вона їх привозила саме з тих країв, куди, як до Грузії, їздила на лікування. Так створювалися її кримські, італійські та єгипетські цикли. «Борони Боже від святотатства!» Вимагати від поета того, чого не диктувало серце. Просто шкода, що Грузія не знайшла місця у творчості Лесі Українки. Так вона спілкувалася з деякими грузинськими інтелігентами, навіть товаришувала з Силованом Хундадзе, Шіо Читадзе, самим Захарієм Поліашвілі, якого згадую як тутешнього музиканта-етнографа Палієва, але цього не вистачало для її наснаги грузинським духом. Ще раз прошу читача зрозуміти мене правильно. Леся Українка – єдина серед українських класиків XIX століття, кого доля так близько звела з нашим краєм. Ні Шевченко, ні Франко в Грузії ніколи не були, що давало реальну змогу гідно продовжувати грузинсько-українську естафету, почату Зубівкою в Гарамішвілі та Кавказом Шевченка. Щодо фрази «якби я не була українкою, хотіла бути грузинкою», то її в літературній спадщині Лесі Українки не знайдено. Це із спогадів Нестора Гамбарашвілі, котрий у студентські роки наймав кімнату в домі Косичів і мав дружні стосунки з молодою поетесою. Тож будемо покладатися на добросовісність мемуариста, який не погрішив проти правди і нащадкам сповістив саме те, чим поділився з ним друг. Ім'я Лесі Українки було відоме грузинській громадськості ще за її життя. Газета «Темі» відгукнулася некрологом на її смерть, а кутаїська газета «Імереті» надрукувала інформацію «Похорон Лесі Українки». До речі, перший пам'ятник великій українській поетесі звела Грузія. Його автор – видатна художниця і скульптор Тамара Абакелія, котра, можна припустити, в рідному Хоні, навіть бачила дружину місцевого судді Климента Квітки Ларису Петрівну. Подружжя нерідко гостювала в родині батька Тамари, Григола Абакелія. Пам'ятник було відкрито на початку серпня 1952 року до 39-ї річниці з дня смерті Лесі Українки. У ті дні чоловік Тамари, відомий поет Карло Каладзе, писав: «Ти вмерти тут була приречена, і ти пішла без вороття. Твоїм безсмертям заперечена холодна пустка небуття. То був кінець, чи почалося те вічне сяйво крізь літа? Торкнули знов твоє волосся вітри Сурамського хребта». Переклад Ліни Костенко. Можливо, дехто і не знає, що Леся Українка провела в Сурамі лише 10 днів. Це були найтяжчі часи розлучення душі з тілом. Тут, у домі сурамського залізничника Папави, на руках матері, молодшої сестри Лесі та її сусідки Софіко Цуцкірідзе, навіки згас прощальний погляд поетеси. Місця народження та смерті людини – альфа і омега її біографії. Сьогодні Сурамі знають скрізь, де читають твори Лесі Українки. Цю назву з такою ж особливою повагою вимовляють на батьківщині поетеси, як у Грузії імення Миргорода,
останньої обителі великого Давида Гурамішвілі. Сама історія поставила ці імена поруч, і ніщо не в змозі їх розлучити. Сестра поетів, співуча Анна. Появи Анни Каландадзе у грузинській поезії схоже на красиву легенду. Одного літнього вечора 1945 року поет Симон Чіковані привів до спілки письменників 20-річну дівчину, котра перед багатолюдною аудиторією прочитала зворушливі, сповнені первозданного трепету і мелодійності вірші. Присутні серед них живі класики нашої літератури просили читати ще і ще. То було свято неповторне. Нарешті в багатовіковій грузинській поезії зазвучав жіночий голос, гідний і співзвучний голосам великих попередників. Він наче проріс із жаданих радісних канонад перемоги, ще раз нагадавши всім про безсмертя і непоборність людського духу. Минуло понад півстоліття з того вікоповного дня, і творчість Анни Каландадзе стала часткою мистецької скарбниці грузинського народу. Вірші Анни, так без прізвища, на знак особливої любові і поваги, як от Акакій, Важа, Галактіон, називають її сповідальні, інтимні, тихі. Вони іначе молитва і заклинання. З них повіває вітерцем стародавніх грузинських фортець та храмів, сторінок літописів і манускриптів. Історизм – одна з важливих рис усієї грузинської поезії, яскраво проступає у творчості поетеси. Вона вміє так доречно, в такому мовному і настроєвому контексті згадати ті чи інші географічні назви та історичні імена, що одразу створюється особливо бентежний душевний мікроклімат. У великого іспанського поета Унамуно є один вірш, який цілком складається з географічних назв, близьких і зрозумілих його співвітчизникам. Оскільки поет творить перш за все для власного народу, а потім уже для людства, то такий прийом можливий. Щоправда, в подібних випадках вимагається тонкий смак і почуття міри, чого Анні Каландадзе не позичати. З Грузії для неї починається світ, тут витоки радості і суму, розчарування і світлих надій. Рідна земля осмислюється в світовому контексті, вишукуються незвичні прикмети, риси, завдяки яким духовна скарбниця Грузії невичерпна. Пошуки ці не прямолінійні, а, як це буває у справжній поезії, несподівані, парадоксальні, вражаючі. Яке ж ти глибоке небо грузинське, яке бездонне! Той, хто приходить сюди як ворог, тобі потоне, де ті османські, монгольські, перські, люті навали. Вовіки славу Ошкіта Зарзма тобі співали. Дивлюся в тебе, яке ж глибоке, яке ти ніжне грузинське небо. Переклала жолоб. Ніхто до Анни Каландадзе не подивився так на глибоке, бездонне грузинське небо, яке може потопити ворога. Низку асоціацій печалі тривогу викликає маленький шедевр авторки –
Невже такою ж була погода? Змальовано майже фізично відчутний літній ранок, коли стояв Тбілісі, мов цар Іраклій, при нарікалі меча піднявши. Ця чудова метафора неодмінно повертає читача в далекий вересневий ранок 1795 року, коли видатний полководець Іраклій II біля мурів Тбілісської фортеці Нарікала зазнав трагічної поразки в битві з іранськими завойовниками Ага Мохамед Ханом. На виднокрузі синіли гори, хмарки біліли, вітрець їх пестив. Невже такою ж була погода, коли Тбілісі громили перси? Запитання мовою прози шифрується так. Невже в такий погожий ласкавий день рухнули останні підпори тисячолітньої грузинської державності? З першого ж погляду пейзажна замальовка так несподівано набуває масштабності, торкає і будить дзвони історичної свідомості народу. Взагалі ж культурно-історична спрямованість творчості Анни Каландадзе очевидна. Однак це не втеча від сучасності, її наболілих питань, а навпаки спосіб своєрідного гострого погляду на наш час, встановлення часового і просторового зв'язку. Поетеса не пояснює, а пробує разом з нами проникнути в сутність явищ і речей, збагнути їх діалектичну єдність. Дивується безкінечній красі природи, польоту сонечка, шелесту листя платанів і шовковиць, таємничому окресленню рідних грузинських літер. Вірші Анни вільні від штучності, претензійності, зайвих псевдообразних оздоб. Для неї головне – чистота почуттів, непідробність інтонацій і, звичайно ж, точність слова і думки. Усе це разом визначає форму творів, які традиційні лише графічно. Автор намагається створити певну з перечуттям щасливої миті відкриття нових, ще непізнаних можливостей власної душі. Лише в її нетрях, глибинних пластах підсвідомості нортує нестримне джерело натхнення, жага одкровення і самовдосконалення. Три параметри визначають сенс створеного поетесою – ритм, звучання і значення. Гармонійна триєдність цих понять досягається досить часто і, власне, є запорукою читацької прихильності. Дехто вважає, що коло тем Анни Каландадзе локально обмежене, а самі твори камерно притишені. Важко погодитися з таким твердженням. Так, поетеса справді має улюблені теми і мотиви. Батьківщина, людська пам'ять, любов. Та хіба цього замало, щоб висловити найсакровенніше, найдорожче? У Анни чимало віршів про війну, про перемогу, про мир, і вони дорогі читачеві не лише актуальністю тем, а й яскравим випроміненням щедрого таланту. Побувавши в багатьох країнах світу, Анна Каландадзе прагла якомога глибше осягнути коріння духовності інших народів. Шукала нев'януючу красу,
створену розумом і руками людини. Але особливо плідною стала подорож аж у Пшавію, гірський район Східної Грузії. Сама Анна Каландадзе із Гурії, Західної Грузії. Вона, можливо, вперше після важа Пшавели відкрила нам розмаїті барви цього краю. Поетеса наражалась на поразку, створюючи свої поезії на мотиви пшавського фольклору. Та безпомильна лінгвістична інтуїція гарантувала їй удачу. Слухаймося. Як туман ти, Ніслаурі, через тебе дні похмурі, інший ти любов даруєш, моє ж серденько в зажурі. Маєш ти орлину вдачу, душу запальну юначу, так боюся я за тебе, коли довго не побачу. Приклала жолоб. На мій погляд, поезія Анни Каландадзе – успішна спроба повернути людині втрачену божественність, глянути на саму себе, наче зсередини. І в цьому автор виявляє безпосередню близькість із творцями епохи Відродження. За духовними наставниками їй не довелося вирушати за 3-9 земель. Творчість неперевершених грузинських гімнографів Мдбеварі, Мадрикілі, Мінчкі, Іоне Засіме, геніальних Руставелі, Гурамішвілі, Браташвілі, Важепшавелли, Галактіона та Бідзе. Ось велика школа гуманізму і професійної майстерності, яку пройшла Анна Каландадзе. На колосальному досвіді попередників вона зуміла виробити власний голос, який з роками набуває ще більшої чистоти і виразності. Складається враження, що Анна Каландадзе не творить поезії, а лише звільняє її від пут власної душі. Так, як у Тіціана та Бідзе. Не я пишу цей вірш, вірш пише сам мене. А далі межа, за якою може наступити вперте мовчання. Бо хист мовчати не менше від хисту говорити. В роки болючого мовчання, коли поетеса наче відійшла у затінок власної слави, ми, студенти Тбіліського університету, діставали в бібліотеках досить пошарпані її збірки і зачитувались ними до ранку. Поезія Анни Каландадзе – це чародійство, слово «чаклунство». Поетеса віртуозно володіє мовою. Можна сказати, що головний герой її творів – грузинське слово. Трохи навіть архаїчне, але з філігранною майстерністю осучаснене. Академік Потебня вважав поезію явищем мови або особливою формою мовлення. Гадаю, Анна Каландадзе поділяє цю думку визначного вченого, спадщину якого за родом занять не може не знати. Анна Каландадзе – мовознавець, працює в Інституті мовознавства Академії наук Грузії. Однак не фах, а високий поетичний талант, індивідуальне світосприймання, глибина почуттів забезпечують їй заслужену любов і популярність у Грузії. Збірок поезій Анни чекають як свята. Поети називають її сестрою, співучою Анною. Сестра поетів, співуча Анна Мурман Лебанідзе. Вірші Анни Каландадзе, здається, існували завжди. Їм не десятки, а тисячі років. Вони як історична данність, як вічні супутники нашого духовного життя.
Ода перекладу. Філологічний диптих. Сходження на Зедазені. Трактат про перекладацьку майстерність. Рауля Чилачаву сміливо можна назвати літератором грузинсько-українським, чи навіть українсько-грузинським. Настільки тісно зв'язана з Україною та її культурою. Його власна поетична творчість у значній своїй частині україномовна, його численні літературно-критичні та науково-дослідницькі праці. Особливо багато змістовних досліджень і статей присвятив молодший письменник своєму старшому другові літературному патронові Миколі Бажанові, чиїм іменем зв'язані найяскравіші сторінки українсько-грузинських взаємин, зокрема в такій найефективнішій їх галузі, як художній переклад, у даному разі з грузинської на українську. Автор цілком справедливо вбачає значення перекладів Бажана з грузинської у тому, що вони відкрили новий етап і окреслили новий рівень, яскравий рівень в історії українсько-грузинських літературно-культурних взаємин ХХ століття. Узагальнене формулювання назви дослідження в сутності своїй видається обґрунтованим, оскільки в ньому висунуто і розвинуто ряд досить широких теоретичних міркувань, але ховає вона під собою конкретику, зв'язану саме з аналізом класичних перекладів Бажана, і то головних майстерверків, витязя в тигровій шкурі Руставелі та Давитіані Гормішвілі. Вдумливою і високопрофесійною це поняття ми вкладаємо різноманітні відбитки власного досвіду автора як поета і перекладача, видається вступна частина, в якій розглядається, сказати б, вічні антиномії теорії і практики художнього перекладу, такі як розбіжність і необхідність синтезу чужого і рідного, вірність оригіналові, і той чи той ступінь творчої свободи перекладача, проблема втрати компенсації, а в кінцевому підсумку і самих принципів та критеріїв якісної оцінки художнього перекладу. У своїх виважених міркуваннях автор спирається на величезний, по суті, досвід вітчизняної, української, грузинської та близькозарубіжної школи перекладу. Основні дослідницько-аналітичні розділи читаються з незгасаючим інтересом. Це ціла повість про пізнання і подвижницьке, але незмінне артистичне відтворення одним талановитим митцем художнього світу іншого, світу такого, здавалося б, далекого історично-територіально-етнічно-культурологічно, повість про незмірно складні пошуки, труднощі і, зрештою, успішні звершення. У цих розділах знаходимо свіжі для українського читача міркування про символічний метафоризм, властивий цілій художній системі Руставелі, чи про складну біблійну екзегетику, у світлі якої тільки можна з належною глибиною витлумачити чимало образів Давитіані. Але головним героєм тут є, зрозуміло, яскравий перекладацький хист Бажана, помножений на самовіддану, хочеться сказати, працю над поетичним вдосконаленням свого, зокрема, руставелівського тексту. Майстерність Бажана, а це справді трактат про перекладацьку майстерність, більше того, про виняткову чесність у всьому, великому і малому, тут дуже наочно і докладно розглядається, як у хронологічному розрізі було три основних редакції витязя.
і безліч пізніших окремих доопрацювань, так і за окремими компонентами поетики, ритміки передачі грузинського, шаєрі, восьмистопним трахеєм і частіше чотиристопним піоном, інтелектуальні партії поеми, її знамениті мудрощі, вигаптовані в неповторній афористиці Роставелі і віртуозне відтворення Бажаном, вже згадана метафорика поеми, переклад сцен з особливо динамічною дією, зокрема батальних, нарешті повтори, алітерації, внутрішні рими, рими-омоніми. Навіть у тому випадку, коли для передачі літературної гіперболи сонце намагалося бути подібним до тінатін, Роставелі створює індивідуальний неологізм тінатінобда, бажан дерзає змагатися з творцем першотвору, створивши такий же несподіваний український неологізм тінатін затьмило сонце, сонце ж стало тінатінне. Не будемо затримуватись на інших аспектах тексту дослідження, наведемо лише деякі рядки з висновків. Бажанівські переклади – це своєрідний зразок примирення двох мовно-культурних стихій, коли перекладачеві вдається продемонструвати і схожість, і відмінність між ними. Перекладач зумів відтворити дійсність першотворів шляхом збереження їх суб'єктивних і об'єктивних сторін, емоцій і образів, як результат реалізації можливостей двох різних мов, версифікаційних систем поетичних культур. Докладне і переконливе розкриття естетичних таємниць цього відтворення складає основу дослідницьких здобутків Челачави і, зрозуміло, того внеску, який вона може внести в сучасне українське порівняльне літературознавство. Леонід Новиченко. Від автора. Ранньої осені 1975 року в моїй щойно одержаній майже порожній квартирі пролунав несподіваний дзвінок. Похапцем відчинивши двері, не повірив очам своїм. На порозі стояв Микола Бажан. Таким я його ще не бачив. Спілкуватися доводилося переважно діловій в атмосфері, коли він був надзвичайно зосередженим, навіть суворим. «Я не помилився», – спитав Микола Платонович, – і вже вітався з моєю дружиною, вручаючи їй розкішні троянди. «Добрий вечір, прошу, дуже радий», – випалив я і заметушився, розгублений біля входу. І ось сидять на перев'язаних книжках за кухонним столом, що стоїть у центрі кімнати, Микола Платонович з дружиною Ніною Володимирівною та Іван Драч, також з дружиною Марією Михайлівною. На чільному місці новосі. Поступово зникає ніяковість і розпочинається жвава бесіда. Особливо не вгаває Микола Платонович. Згадує свої молоді літа, Грузію, незабутні друзів. Розумію, що його винятково тепле ставлення до мене зумовлене любов'ю до них. Про це він сказав, коли брав мене на роботу в УРЕ.
Грузія – його незмінна любов, та невблаганний тягар років і важка хвороба, що підступно всоталася в тіло, не дозволяють з колишнім завзяттям полинути за сині гори Кавказу, загубитися десь в ущелинах Пшавхи в Суретії чи в підземних палацах в Ардзії, перешкоджають шляхами Тмогві ще раз наблизитися до першокоренів Руставелі чи розлогими ланами Мегрелі мандрувати до батьківської хати дорогого друга Симона Чековані. Я земляк Симона, і від цього, певне, ще дужче зростає бажанова прихильність до молодого грузина, який зовсім юнаком приїхав до Києва і пов'язав свою долю з українською літературою. Нещодавно він довідався, що понад 7 років я поневіряюсь сім'єю без даху над головою, і негайно написав депутатського листа у високу інстанцію. Не минуло й місяця, як мене викликали у виконком за ордером. Я одразу кинувся до телефону. Микола Платоновичу одержав квартиру. Не може бути, ви правду кажете? Я назвав йому адресу. Виходить, дряхлого бажана ще поважають, іронічно сказав він і щиро привітав. І ось у квартирі, яку без втручання бажана невідомо коли б одержав, сидить він сам і радіє, ніби мала дитина. Слава його незаперечна ще з яких часів, та ця маленька для нього перемога, видно, незвично дорога. З нього поволі спадає єдваб хрестоматійності, показної суворості та відлюдкуватості. У той незабутній вечір я відкрив для себе невідомого мені Миколу Бажана, іронічного і дотепного, чуйного і доброго, трохи навіть сентиментального. Можливо, тоді і зародилися перші рядки зворушливих бажанових оповідань про Грузію, що стали окрасою його дум і спогадів. Щоразу, тільки на закінчивши черговий вірш чи спогад, пов'язаний з Грузією, Микола Платонович кликав мене і вручав акуратно виправлений рукопис для перекладу. Як правило, він невдовзі з'являвся в грузинській пресі. Грузинська література ще з молодих літ стала предметом його захоплення, вдумливого вивчення і пропаганди. За межами республіки ми не мали іншого такого всебічного знавця і блискучого перекладача, такого відданого і щирого друга нашої літератури. Його заслуги у встановленні та розквіті культурних взаємин між 2 братніми республіками справедливо були відзначені державною премією імені Шота Руставелі та званням заслуженого діяча мистецтва грузинської РСР. Однією з найважливіших подій у своєму житті вважав Микола Платонович здійснення ним перекладу поеми «Витязь в тигровій шкурі». Найкращі молоді літа віддав він цій справі, що вимагала не тільки копіткої філологічної праці, а й неабиякої майстерності. Микола Платонович цим перекладом ще раз довів не лише свій могутній талант, а й відкрив досі невиявлені можливості українського віршування. Наскільки мені відомо, до «Витязя» в українській літературі не було такого поетичного твору, де катрени на одну риму. В академічному тексті поеми таких катренів 1587. Ті 7 років, котрі віддав Микола Платонович перекладу «Витязя»,
були для нього вищою школою поетичного мистецтва. Абстракції трилогії пристрастей і чисел поволі поступаються світлим і оптимістичним образом, інколи штучно ускладнені асоціації змінюються більш яскравими формами зображення. Характерні для Руставелі класична довершеність, чіткість і місткість фрази, і що найголовніше монументальний стиль письма стають надбанням і творчості Бажана. Той великий проміжок часу, що віддаляв Миколу Платоновича від Руставелі, не перешкодив йому вчитись у цього великого майстра, використати набутий досвід для глибокого і всебічного відображення сучасності. Зачерпнувши лише раз живої води з поетичної криниці братнього народу, український поет вважав себе зобов'язаним і надалі знайомити своїх співвітчизників з шедеврами грузинської літератури. За «Витязем» з'явилася антологія радянської Грузії 1939 рік, до видання якої він залучив кращих українських поетів. У 1961 році побачив світ уже фундаментальний двотомник «Поезія грузинського народу». Майже через два століття після написання повернув Микола Платонович на Україну «Давидіані» – збірку віршів та поем Давида Гурамішвілі. Кажу «повернув», бо збірка, як відомо, складалася великим грузинським поетом в Україні, в його скромній миргородській оселі. Перекладаючи грузинських класиків чи сучасних поетів, Микола Платонович, так би мовити, творчо перевтілювався. Без цього особливого хисту було б неможливо повноцінно донести до українського читача Суліко Церетелі, Мирані Браташвілі, Мухамбазі Орбеліані. Я вже не кажу про переклади поетичних творів Георгія Леонідзе і Тіціана Табідзе, Сандро Шаншіашвілі і Карло Каладзе, Симона Чіковані та Іраклія Абашидзе, лібретто опери Паліашвілі «Даїсі» та оперети Долідзе «Кито і Коте». Українського поета уже єднала досить давня дружба з Грузією, коли він надрукував перші вірші про неї. Читач їх знає під назвою «Грузинська поезія». Через 30 років у книзі поетичних новел «Чотири оповідання про надію», до якої увійшли варіації на теми Рільке, Микола Бажан знову повернувся до грузинських поезій. Сюжет другої варіації «Смерть народного митця», біографія славетного Ніко Пірасманішвілі стала тут мені за основу, пише поет у передмові. Цінність їхня, перш за все, у правильному, коли можна так висловитися, у грузинському сприйманні дійсності, що безумно є результатом знання характеру, історії, культури, традиції народу. Бажанові був властивий широкий погляд на культуру, тому він вважав, що будь-яка замкненість у вузьких колах егоїстичних інтересів завдає непоправної шкоди духовному здоров'ю народу. Без обміну естетичними цінностями, без постійного збагачення рідної культури з інтернаціональних джерел, йому не уявлялось повноцінним інтелектуальне життя цивілізованої нації. Микола Платонович побував у багатьох країнах світу і на власні очі побачив чимало визначних творінь людського генія, не кажучи вже про літературні пам'ятники різних народів та епох,
які стали невід'ємною частиною його допитливої душі. Поет роздумував над ними і в своїй творчості, яка виявилася особливо щедрою в останні роки його життя. Можна стверджувати, що Микола Бажан – один із небагатьох поетів радянської доби, позначених таким ренесансним діапазоном світобачення, такою багатогранністю творчих інтересів. Він був митцем з великої літери, поєднував у собі як видатного майстра поетичного слова і художнього перекладу, так і тонкого знанця і дослідника історії літератури, музики, живопису, архітектури, кіно, а також енциклопедиста світового масштабу. З Бажаном було легко і водночас страшно розмовляти на найрізноманітніші теми, бо він володів невичерпною інформацією з багатьох галузей. Разом з тим, Микола Платонович ніколи не виказував власної переваги, вмів слухати надзвичайно уважно, чітко вловлюючи і виділяючи сутність розмови. Микола Бажан, хоч і мав за плечима не один десяток літ, був вельми сучасною людиною і чудово орієнтувався в найсвіжіших мистецьких новинах. Вільний від консервативних поглядів на художню творчість, він абсолютно терпимо і навіть з цікавістю ставився до різних ізмів та напрямків, визнаючи єдиним мірилом цінності твору талант і самобутність автора. Так уже вийшло, що радянська дійсність створила новий тип письменника-функціонера, митця, наділеного державною і політичною владою над своїми колегами. Як правило, вони діяли на чолі творчих спілок та інших ідеологічних установ, покликаних звеличувати генеральну лінію партії і карати тих, хто дозволяв собі сумніватися в правоті цієї лінії. Бажанові також судилося стати одним із літературних генералів, бути не лише свідком, а й активним учасником, як колись казали, культурного будівництва в Україні і в усьому Радянському Союзі. Микола Платонович спілкувався зі Сталіним, працював, обіймаючи значні посади безпосередньо з Хрущовим та Кагановичем, тому наголошувати, що в ті часи він почувався вільним художником, а хто тоді ним був, не випадає. Сьогодні ми іншими очима дивимося на наше недавнє минуле, відкривши для себе цілі пласти прихованої від нас історії, нерідко чути різкі випади проти Бажана, Тичини та багатьох інших письменників, котрі оспівували людину в зареноснім Кремлі, котрі стверджували, що партія живе і комунізму далі видні. Саме за такі чи подібні речі, які з погляду сьогодення, м'яко кажучи, не занесеш до творчого активу, деякі гарячі голови вдаються до цілковитого заперечення очевидних надбань та заслуг видатних майстрів. Хочеться вірити, що це легковажна данина часу. Нерозумна спроба разом із водою вихлюпнути і дитину. Таких постатей, як Микола Бажан, було небагато в українській літературі. І те, що він зробив для духовного зростання рідного народу, ще чекає свого об'єктивного поцінювача. Не беручи на себе такої складної місії, смію стверджувати, що все краще створене пером Бажана
залишиться у скарбниці вітчизняного красного письменства. Запорука цьому – високе натхнення, інтелект, глибина і індивідуальність. Шедеврами поезії інших народів, у першу чергу грузинського, неквапно, виважено, крок за кроком вступав Микола Платонович у світ нашої духовності, ставши визначним її знавцем та інтерпретатором. Якби Бажан як літератор не залишив нічого, крім перекладів з грузинської, він все одно заслужив би щиру вдячність нащадків. Будьмо відверті, не кожен поет бажанівського класу здатний віддати стільки таланту, часу та сили перекладам, коли навіть ці переклади з Шотару Ставелі. Він же віддав щиро, чесно і благородно. Сподіваюсь, що майбутній літописець української літератури, підсумовуючи найвищі її надбання і досягнення у ХХ столітті, віддасть належне багаторічним старанням бажана перекладача. З відстані часу стане очевиднішою значущість і непроминальність цих зусиль. Зберігаю як дорогоцінні реліквії книжки Миколи Бажана з його дарчими написами, а також листи і листівки, які він надсилав з різних причин. Завжди з вдячністю згадуватиму його слова прихильності й довіри, які поет висловив у рекомендації, дані мені під час вступу до спілки письменників України. Турбота про молоду зміну, про прийдешній день рідної літератури – одна з характерних рис багатогранної творчої та громадської діяльності Бажана. Я був приємно вражений, побачивши на його робочому столі збірки віршів Євенко, Буряка, Герасим'юка, Білоцерківець та інших цікавих молодих поетів. Я спитав Миколу Платоновича, дехто з моїх ровесників ображається, коли називають молодим поетом, вважаючи, що цим підкреслюється його непрофесійність. Як ви пояснюєте це поняття «молодий поет»? 21-річний Пушкін був вже автором Руслана і Людмили, 24-річний Шевченко Катерини, 25-річний Браташвілі Мерані, 50-річний Тичина написав «Похорон друга», майже 60-річний Галактіон «Славослов'я Нікормцмінді». У глибокій старості створив Гьоте Фауста. Ці відомі приклади нагадую, тому що для справжнього поета творчість – спосіб життя, сутність його існування, і ніхто не знає, на якому відрізку життя він досягне зеніту власних можливостей. Мене і молодість, і старість, час зітре всілякі епітети, лишиться єдине незмінне – поет. Лише особливий талант і невтомна праця допоможуть заслужити це звання. Чим більше зробиш замолоду, тим більше пожнеш у зрілі літа. Поезія – поле бою, де молодість – не пільга, а основна перевага. Серед літераторів інколи чуєш твердження, що переклад – справа несерйозна, яка тільки відбирає дорогоцінний час. Інколи закидають мені, чого ти витрачаєш силу на чужі книжки,
Хіба не краще написати щось своє? І я, піддавши сумнівам, певний час і не думаю про переклад, поки не захоплююсь знову жагою позмагатися з чужими рядками. Коли б вам дали таку пораду, що б на неї відповіли? Переклад, так само, як і будь-яка інша справа, річ несерйозна, коли за неї береться непрофесійна, байдужа людина. Такий перекладач шкодить не лише собі, а й іншим, кидає тінь перш на все на ту літературу представника, якої перекладає. Переклад, як казав Чуковський, високе мистецтво і вимагає особливого хисту і підходу. Кому доводилось пережити радість озвучування іншомовного тексту рідною мовою, погодиться, що святотатство називати марним час, витрачений на благородну мету, тим більше, коли її досягнув. І перекладачі, і теоретики перекладу багато говорять про так званий підрядник. Одні його рішуче відкидають, а інші завзято захищають. Об'єктивна ж дійсність підтверджує необхідність підрядника. Взяти хоча б ваші переклади з грузинської, адже ж ви з допомогою підрядників переклали і «Витязя в тигровій шкурі», і «Давітіані». У сучасному світі існує близько 2,5 тисяч мов. Неможливо мати знавців і спеціалістів кожної з них. Необхідний посередник, художній переклад на доступній для нас мові чи підрядник. Коли справа доходить до посередника, я за підрядник. Зрештою, маєш хоч точну копію оригіналу, тобто застрахований від помилок і від себенюк попереднього перекладача. Ви праві, «Витязя» я переклав з підрядника. У моєму розпорядженні були коментарі видатних роствилологів. Кожна метафора, порівняння, афоризм були розшифровані до найдрібніших деталей. Такий підрядник, звичайно, розкіш. Та коли хочемо досягти успіху, треба боротись за таку розкіш. За допомогою підрядників перекладали з грузинської Пастернак і Заболоцький, Тихонов і Антокольський. Та хто сміє стверджувати, що їх переміг би якийсь поет, знавець грузинської мови? Все залежить і від ступеня таланту, хоча ігнорувати знання мови ніяк не можна. Навпаки, слід якомога більше заохочувати талановиту молодь, яка прагне вивчати мови братніх народів. Коли б мали час, кого ще з грузинських поетів переклали б? Допитувався я. Безумовно, Бажа Пшавелу. Шкодую, щиро шкодую, що так мало перекладав цього справді поета велетня. Все життя зачароване його особистістю, його надиво самобутньою і неповторною поезією. Я бував у Чаргалі, бачив скромну хату пшавського мудреця, в стінах якої створено не один шедевр. Лірику Важі перекладав Андрій Малишко. Але ж вся велич Пшавели у поемах, і з ними український читач майже незнайомий. Одного разу він мені показав унікальний знімок перенесення праху Важі Пшавели на Тацмінду, біля трони в колі грузинських письменників, ініціаторів перезахоронення, стоїть Микола Бажан. Фото зроблено вночі, ймовірно, аматором.
Коли зняли віко, згадував поет, мене охопило тремтіння. Перед нами лежав ніби вчорашній небіжчик. А це було через 20 років після його смерті, в 1935 році. Збереглося і обличчя, і одяг. Уражений цим видінням, я тієї ж ночі написав вірш над труною важі Пшавели. Мабуть, відтоді і непокоїла Миколу Платоновича ідея видати поеми важі рідною мовою. Не його ж провина, що не встиг здійснити цей намір. Адже на переклад усієї поетичної класики народу не вистачає життя однієї людини. Діяльність Миколи Бажана, перекладача, дослідника, редактора і видавця грузинської класичної та сучасної літератури, незабутній приклад служіння не декларованій, а справжній дружбі і взаємоповазі народів, урок високої інтелектуальності, інтелігентності, який треба вивчати, на якому треба вчитися. Розділ перший. Пізнанням вражений сягну самої суті. Українсько-грузинські літературні взаємозв'язки 30-70-х років ХХ століття в контексті перекладацької діяльності Миколи Бажана. Національна політика Радянського Союзу тривалий час обумовлювалася природним прагненням народів до взаємопізнання і взаєморозуміння. Однак спотворений інтернаціоналізм, спроба насильницького злиття етносів та уніфікації мов, культур, традицій призвели до зворотнього результату. Союз розпався. А колишні союзні республіки зі строкатим етнічним складом опинилися перед небезпекою неоголошених перманентних війн. Осуджуючи злочини політичного режиму, що залишив по собі вузол нерозв'язаних проблем, ми повинні водночас відокремити і узагальнити той досвід міжнаціональних взаємин, що існував в СРСР і дав позитивні наслідки. Насамперед, це стосується літературних зв'язків, коли через конкретні людські контакти, через художні переклади, а також твори, написані в результаті заглиблення в історію, культуру, побут іншого народу, розкривалися особливості його національного характеру і світосприймання. Голова спілки письменників України Кулик, почавши свою доповідь про українську літературу на першому з'їзді радянських письменників із встановлення закономірностей розвитку і взаємозв'язків між українською та грузинською літературами, зазначив: «Я прочитав багаті і цікаві матеріали, котрі товариш Торошелідзе збирається використати у своїй доповіді про грузинську літературу. Вони багато в чому доповнили те, що було нам відомо про сучасні твори грузинських письменників. Коли знайомишся з ними глибше і детальніше, починаєш розуміти, як багато ми втрачаємо від того, що ми так слабо зв'язані, так погано знаємо один одного, бачиш тоді, як багато найдорогоціннішого ми ще не знаємо. Я вважаю, що автор цих матеріалів аніскільки не перебільшував, коли назвав «Барсову шкуру» Шота Руставелі одним з найбільших творів світової літератури.
перекладачем і пропагандистом творчості Руставелі та інших грузинських класиків в Україні був Микола Бажан. Грузинська література ще з молодих літ стала для нього предметом захоплення. На початку ХХ століття в Ставропольському полку, офіцером якого був батько поета, служив молодий грузин Артем. Саме з його оповідей дізнався юний Микола про далекий і романтичний край, почув чарівні катрени вепхістока осані, витязя в тигровій шкурі. З цього зернятка, кинутого у вразливу душу юнака, виросло могутнє древо його любові до Грузії, її багатовікової культури. У кінці 20-х років у Харкові Бажан познайомився з грузинським лікарем Намарадзе, котрий жив в Україні з 1907 року, досконало володів українською мовою і активно працював як перекладач. Це він давав Бажану уроки Багато важило для Бажана знайомство з видатним грузинським романістом Гамсахурдія. У 1930 році він приїздив до Харкова та Києва, вивчав життя республіки, зустрічався з колегами. У написаному внаслідок цієї подорожі есе «Українська Феміда» читаємо і такі рядки. Стрункий, мов тополя, юнак Микола Бажан – один з найбільших поетів сьогоднішньої України, віртуоз форми. Своєю зовнішністю він нагадує мені пам'ятник Альфреду де Мюссе, що я бачив у Парижі. Саме після розмови з Гамсахурдія вирішив Бажан зробити твір великого шата надбанням і українського читача. Саме сам поет свідчив: «Я з допомогою харківських грузинів, з намови Павла Тичини, за підтримки першого грузинського письменника, з яким я познайомився, Константіна Гамсахурдія, взявся за важку і просто зухвалу справу перекладу славнозвісної поеми про витязя в тигровій шкурі. Робота посувалася нерівно, уривками, незнання грузинської мови і відсутність тлумачної літератури ускладнювало поступ. Саме тут на допомогу прийшов відомий Руствелулах Йорданішвілі, науково виважений підрядник, якого відкрив Бажанові доступ до змісту витязя в тигровій шкурі. Цей підрядник, за свідченням поета, допоміг йому вдихнути в себе аромат поеми, аромат гір і лісів, сонця і сталі, квітів і диму бойовища. Коли були подолані перші перешкоди і перекладач переконався у власних силах, виникла потреба побачити ту землю, на якій народилися величні рядки безсмертної поеми. І така нагода не забарилася. 1 липня 1931 року в Тбілісі почалася декада української культури, для участі в якій з Харкова на чолі з Скрипником приїхали представники літературних організацій Кириленко, Микитенко, Усенко, Панів, театр «Березіль» у повному складі, оперні співаки Патержинські, Літвиненко, Вольгемут, члени товариства «Культурна змичка»,
Серед гостей грузинської столиці був і Бажан. Учасники декади виступали перед трудящими столиці з читаннями своїх творів, з доповідями про вузлові питання культури і мистецтва. Уже на схилі літ поет згадував: «Прибульців оточують радісні збуджені хазяї. Я бачу Константіна Гамсахурдія, який підходить до нас. Він знайомить мене з невисоким, худеньким, осяяним доброю, зворушливою усмішкою чоловіком. Знайомтеся, ви ж обидва футуристи, тож братайтесь», не без присмаку веселої іронічності, каже Константіне. І там я вперше потиснув руку Симонові Чіковані, з яким потім стільки років дружив, як з найближчою і найріднішою мені людиною, стільки пережив і придумав, стільки шляхів і стежок стоптав. Прямо на пероні Тбіліського вокзалу Бажан потрапив у коло знаменитих митців. Усе життя згадуватиме він щиру гостинність Яшвілі Татабідзе, Джавахішвілі і Кіачеллі, Каладзе і Абашідзе, людей високоосвічених, безмежно закоханих у рідну історію і культуру, відкритих для дружби. Підтверджувалися слова Гьоте про необхідність відвідання батьківщини поета, якого осягаєш. Перший приїзд, хоч і тривав всього 10 днів, дозволив побачити і пізнати чимало. Український поет вслухався в розповіді своїх нових друзів про створення грузинської абетки царем Фернавазом ще в 3 столітті до нашої ери, про перший грузинський роман, написаний тими літерами 15 століть тому, про золотий вік Давида Будівника і Тамар, що дав світові незрівнянного витязя. Архітектура стародавніх Джварі і Светецховелі, Сіонії і Кашуеті, фрески на їхніх стінах, що витримали навали завойовників, хвилювали уяву автора будівель, вводили його у світ самобутнього мистецтва грузинських зодчих. Незважаючи на те, що було в Бажанові тоді всього 27 років, він мав уже славу видатного майстра. Ми тоді знали його як автора багатьох віршів, зокрема 2 знаменитих ночей: Гофманова «Ніч» і «Ніч Залізняка», «Нашуміли смерті Гамлета», пише Абашидзе. Пам'ятаємо, коли заходила мова про поезію Бажана в поетичному колі чи дружньому застіллі, у першу чергу згадували Гофманову «Ніч», яка приваблювала нас своїм глибоким інтересом до долі мистецтва. Декада української культури в Грузії мала небувалий успіх. Вистави бразильців, експозиції художників, виступи оперних співаків, творчі вечори літераторів справили велике враження на тбіліссі. Республіканська преса була переповнена схвильованими відгуками про мистецтво гостей, та й самі гості надавали особливого значення неординарному тоді актові взаємозближення братніх культур. Лесь Курбас, один з перших учителів Бажана у мистецтві, так оцінював результати поїздки до Тбілісі. Знайомство з грузинським театром, з грузинським живописом, з літературним процесом, як і з грузинським народом, відкрила для нас нову, дуже багату своєю високою культурою, своєю оригінальністю сторінку досвіду,
яке ми, як новим найціннішим вкладом, як системою нових творчих імпульсів, скористаємося в себе на Україні. Ці слова Курбаса безпосередньо стосувалися Бажана, натхненного входженням у захоплюючий світ давньої грузинської цивілізації. Поїздка в Грузію була для мене поїздкою пілігрима, поїздкою життєво важливою, конче потрібною, яка багато що визначила в моїй долі, скаже поет на схилі літ. Робота над перекладом «Витязя в тигровій шкурі» стає основною в його творчому житті в найближчі 5 років. Що знав Бажан про поему Руставелі, коли взявся її перекладати? Яка спеціальна чи історична література була в його розпорядженні, за допомогою якої він міг би краще зрозуміти епоху автора твору, секрети його майстерності, його естетичні та філософські погляди? Руствелологія як наука зародилася на початку XVIII століття. Її основоположником став цар Вахтанг VI, перший видавець і коментатор «Витязя в тигровій шкурі». З 1712 року, відтоді як поема вийшла друком, вона стала предметом дослідження багатьох учених. Вивчали і зіставляли численні рукописи, намагалися виявити рядки інтерполаторів, тлумачили окремі слова, образи, сперечалися щодо витоків світового автора. Протягом 2 століть була створена солідна бібліотека руствелогічної літератури, що складалася з праць Габашвілі, Багратіоні, Марі Броссе, Бакрадзе, Цагарелі, Йосиліані, Церетелі, Чабчадзе, Гогібашвілі, Марра, Корічашвілі, Джанашвілі, Сараджишвілі, Чичинадзе, Джавахішвілі, Какабадзе, Авалішвілі, Кекелідзе, Ігнароква, Барамідзе та інших. За цей час були спроби і перекладу «Витязя в тигровій шкурі» на українську, російську та деякі європейські мови. Слід зазначити, що в цій справі першість належить землякам Бажана, митрополиту київському, дійсному члену Російської академії Болховитінову, а також двоюрідним братам Гулаку і Навроцькому. Болховитінов, що в 1802 році видав цікаву книжку «Історичне зображення Грузії в політичному, церковному і учебному її состоянні», де йшлося і про Руставелі та його поему. Митрополит навіть переклав 2 її строфи і тим самим започаткував популяризацію шедевра грузинської поезії. Далі від свого попередника пішли Гулак і Навроцький, друзі Шевченка, активні члени Кирило-Мефодіївського братства. За участь у діяльності цієї антицарської організації вони були заслані в Грузію, де й ознайомилися з творчістю Руставелі. 13 та 20 березня 1884 року Гулак прочитав у Тифлісі лекції про «Витязя в тигровій шкурі», які тоді ж були надруковані російською мовою в зборнику матеріалів для описання місцевості і племен Кавказа. Випуск 4, Тифліс, 1884 рік. Відомий грузинський вчений Гацерелія у своєму фундаментальному дослідженні «Грузинський класичний вірш» пише, що міркування Гулака є дуже слушними і вказують на початок своєрідного перелому в розвитку грузинської версифікації. У перекладах Гулака збереглося 100 строф поеми, хоча гадають, що він переклав її повністю прозою. Дійшла до нас і значна частина перекладу Навроцького. Це вступ і 4 розділи,
виконані шестистопним хорею, без рим. Після смерті Навроцького згадана праця разом з усією творчою спадщиною потрапила до редакції «Київської старіни», звідти в руки Тиховського. Примітка: Тиховський – перший перекладач Руставелі українською мовою. Саме про переклад Навроцького писав Важан у своїй статті «Безсмертна поема». Сучасний радянський читач може зробити щодо цього перекладу багато зауважень і дорікань, бо перекладач навіть не намагався, бодай приблизно, відтворити поетичні засоби руставелівської поеми, бодай наслідувати його строфіку і метрику. Українська мова перекладу Навроцького не дуже багата, спрощена, іноді просто чудна. Все це так, але згадаємо, за яких умов брався Шевченків друг, засланий український поет, за свій труд, які прекрасні прагнення вкладав він у цю свою працю. І тоді шанобою перечитаємо кострубаті рядки Навроцького. Бажан знову згадав Навроцького в статті «Подвиг на славу людства». Ми, українці, пишаємося тим, що український переклад «Витязя» був зроблений Навроцьким ще тоді, коли російські і польські літератори тільки ще бралися до роботи, а перекладачі на інші мови з'явилися значно пізніше. Нехай видається зараз переклад Навроцького дивним і навіть незугарним, але сам факт його створення, який він знаменитий і прекрасний. Бажан був знайомий зі спробами перекладачів Бартринського, Хоржевського, Шарті та інших, котрі через скромні творчі можливості також не спромоглися відтворити красу першотвору, його ідейну художню цілісність російською мовою. І все ж бальмонтівський переклад – це справжнє мистецьке явище, гідне пера видатного майстра. Коли Бажан взявся за важку багаторічну працю, було ще далеко до святкування 750-річчя з дня народження Шата Руставелі. І відповідно постанову ЦК КПБ Грузії була прийнята 1934 року, саме тоді, коли Бажанові знову випала щаслива нагода відвідати Грузію. Поет Кулик, збираючись перекладати поему Бараташвілі, запропонував йому разом поїхати до Тбілісі. Бажан погодився, бо мав з чим їхати. У четвертому номері журналу «Червоний шлях» за 1933 рік з'явилися уривки з «Витязя в тигровій шкурі» в його перекладі. Чимало нових глав було вже відшліфовано, вони чекали публікації. Тоді Бажан знову зустрівся з Щіковані, котрий звів його з Йорданішвілі. Зав'язалася особиста дружба з автором підрядника, безмежно відданим своєму фахові, безкорисливим, найскромнішим із скромних. Як згадує сам поет, Кулик підтримав його намір найближчим часом знову приїхати до Тбілісі, аби попрацювати там триваліший час. Держвидав республіки пішов на зустріч, уклавши з ним угоду про видання поеми Руставелі українською мовою. Бажан оселився у двокімнатній квартирі Чіковані на вулиці Жореса, нині вулиця Марджанішвілі.
З самісінького ранку гість сідав за письмовий стіл і брався за денну норму, бо ввечері чекало публічне обговорення перекладеного. Декілька разів на тиждень приходив і Кубанайшвілі, зіставляли кожен рядок з оригіналом, перевіряли ефонічність катренів, влаштовували справжній іспит на точність і майстерність. На поетичній нараді, яка відбулася в Києві на початку лютого 1936 року, Чікування наголошував: «Ми дуже задоволені, що визначний український поет Бажан провів 3 місяці серед грузинських поетів. Він досить таки глибоко і серйозно знає грузинську поезію. Відомо, що він працює над барсовою шкурою. І це повинен бути один з кращих перекладів, які ми досі мали». Успіх Бажана не викликав сумніву і в Табідзе, котрий з трибуни тієї ж наради говорив: «Слід сказати, що Бажан зараз відомий у Грузії як поет братньої країни. І в Грузії, коли йдеться про ювілей Руставелі, ім'я Бажана згадується як ім'я мужнього товариша, який взявся перекладати Руставелі. Переклад Бажана буде кращим перекладом до ювілею». Звідки взялася така впевненість у грузинських поетів? Справа в тім, що праця Бажана над перекладом Руставелі супроводжувалася неослабним інтересом грузинської творчої громадськості. Кожен його приїзд до Тбілісі широко висвітлювався в пресі. Перед різноманітними аудиторіями він читав уривки зі свого перекладу, ділився з присутніми набутим досвідом, прислухався до кваліфікованих порад. Тому колеги знали про хід роботи, мали уявлення про її фаховий рівень. Павло Тичина зауважував: «Микола Платонович спеціально вивчав із грузинами розміри руставелівської поеми, вивчав окремі слова і вислови грузинської мови часів Руставелі і, звичайно, перечитав про неї буквально всі дослідження філологів, істориків і сходознавців». 1934 року, як засвідчив Чіковані, Бажан жив у Грузії 3 місяці, і наступного року він провів тут майже стільки ж часу. 18 серпня 1935 року літературна газета інформувала: у тифліських газетах видруковано повідомлення про приїзд українського поета Бажана в Грузію. На тифліському вокзалі Бажана зустрічали представники правління Спілки радянських письменників Грузії, товариш Демитрадзе, товариш Жгенті та поети Табідзе, Яшвілі, Чіковані, Гамзахурдія. Приїзд Бажана до Тифліса зв'язаний з його працею над перекладом на українську мову безсмертної поеми Шота Руставелі «Людина в барсовій шкурі». Бажан пробудив у Грузії близько місяці. У жовтні того ж року Бажан разом з Корнійчуком знову побував у Тбілісі. 9 жовтня на своєму творчому вечорі в Тбілісі він прочитав уривки зі свого перекладу «Витязя в тигровій шкурі». Переклади бажанівських творів читали Табідзе, Гапріндашвілі, Чичінадзе, Патарідзе, Яшвілі, Міцішвілі та інші. Присутні вітали гостя з днем народження, йому виповнився 31. Делегацію українських письменників прийняв заступник голови РНК Грузії Мдівані. Обговорювалося питання подальшого розвитку грузинсько-українських культурних взаємин. Через багато років, у дні святкування 800-річчя з дня народження Руставелі, Бажан у статті «Подвиг на славу людства» напише: «Для мене ця велика поема набагато більше,
ніж велика поема. Адже з нею зрослося так багато років мого життя, від днів тієї молодості, коли незабутні для мене Георгій Намарадзе, Аміран Габунія, Соломон Іорданішвілі читали мені з повним прагненням Міджнура до останніх днів моїх. Примітка. За словами Роставелі, по-арабському «шаленець» і «Міджнур» слівце одне. І потім роки життя в Тбілісі, де щастя дружби з Симоном і Марікою Чіковані дали мені можливість глибше пізнати благородні діяння минулого і живих, близьких, славних людей сучасності. Ніколи не забуду тих років, коли, мов два шаїрі поеми, перепліталися радість творчості і горе, правда і несправедливість, сонячні дні мандрів і похмурі ночі тривог. Ніколи не забуду тих років і їхньої величі, і їхнього лиха. Неважко зрозуміти, про яке горе, несправедливість і лихо писав поет. Йдеться ж про середину 30-х років, коли страхітлива машина репресій нещадно косила сотні тисяч безневинних людей. Число жертв поповнювалося беззначними революціонерами і діячами культури. Уже застрелилися Скрипник і Хвильовий. Незабаром пустить собі кулю в чоло Яшвілі, а його нерозлучного друга Табідзе, великого поета і патріота, розстріляють як зрадника. За кілька місяців до його загибелі іспанський поет Рафаель Альберті з гордістю писатиме, якою я бачу мою Москву 1937 року. Тіціан Табідзе, грузинський поет, подарував мені на зборах письменників прекрасний збірник віршів, присвячений поетами його країни війні в Іспанії. Та й сам Бажан був ті часи далеко не улюбленцем долі. Смерть Гамлета і трилогія пристрастей надовго закріпили за ним репутацію дрібнобуржуазного митця, апологета роздвоєності. Той же Кулик зазначав, у творчості і Бажана, і ряду інших письменників небезпечне не роздвоєння само по собі, яке характеризує хитання дрібного буржуа з його двома душами. Далеко небезпечніше культивування і смакування цього роздвоєння, зведення його в принцип, закоханість в нього як в хронічну хворобу. Якщо Кулик все ж лояльно ставився до Бажана і знаходив можливість згадати про ту еволюцію, яку переживає Бажан, повільніше, менш рішучими кроками порівняно з іншими, він відривається від тих націоналістичних джерел, якими живилося коріння його творчості. То інші опоненти не бачили навіть цього поступового звільнення поета від смертельних гріхів. Це поет з яскраво вираженою націоналістичною традицією, яка приймає не тільки сутність його творчості, але найголовніше – методологію, стверджував Первомайський. Випередив усіх критиків Полторацький, віднайшовши у трилогії пристрастей заховану ворожу класову сутність. Знаючи шлях розвитку Бажана як поета, пише він, в чиїх творах рясно буржуазної ідеології націоналізму, ми вправі чекати, що Бажан покаже в цій поемі шлях своєї перебудови. На жаль, рецензентові не вдається побачити цей шлях. Він констатує, віднині, від 1001 рядка неймовірно розтягнутої і гидотної жуванини трилогії пристрастей, Бажан уже учень
Аврори. Гопля, перебудова закінчена. Що хотів сказати Бажан, професіонал-роздвоєнець? Чи у нього ідеологія, як дишло, куди пхнеш, туди і вийшло? Він про це мовчить. Рецензент, звичайно, знав, чим, зрештою, пахли для автора подібні висновки. Та це його не зупинило, не завадило провести аналогію з дуже небезпечним підтекстом, щоправда, не позбавлено і певної частки оптимізму. Він вважає, що можна собі уявити теоретичний тип дрібнобуржуазного інтелігента, який, пройшовши всі неймовірні стадії душевного розладу, став до лав пролетаріату. З цього приводу йому згадується промова однієї інженерші-шкідника, потім нагородженої званням ударника Біломорбуду, яка від розпачу і маразму піднялася до рівня кращих ударників Радянського Союзу. Коли відкинути злісно-контрреволюційний факт участі в шкідницькій організації, робить висновок Полторацький, то можна сказати, що шлях цієї інженерші досить типовий для певної частини старої буржуазної інтелігенції. Якщо врахувати, що Біломорбуд і подібні йому будівництво віку велися переважно руками позбавлених волі людей, неважко зрозуміти натяк рецензента. Мене зовсім небагато часу, і замість натяків з'являться відверті вимоги фізичної розправи над ворогами народу. Як не прикро про це говорити, але в хорі тих ревнителів нового порядку звучали і голоси письменників. Один з них відкрито радів, що органи НКВС очистили літературу України. На його думку, дихати стало легше, писати краще. Однак він переконаний, що не всі фашистські посіпаки спіймані. У таких умовах мало кому вдається не кривити душею, не вимагати суворої покари для одних і лаврових вінків для інших. Одні будуть наступати, інші, коли вийде, виправдовуватися. На зборах київських письменників Рильський звертався до присутніх. У мене є в давньому вірші такий рядок: я прощаюсь з дівчиною, показую рукою на краєвид і кажу: гей, поля жовтіють і синіє небо. І не один редактор зазначив це сполучення кольорів жовтий і синій, жовто-блакитний прапор. Я запевняю всіх редакторів світу, що восени у нас на Україні поля бувають жовті, а небо синє. Складати оцінку творів не можна за випадковими ознаками. Треба брати секретар ЦК КПБУ Постишев у своїй промові на пленумі правління Спілки радянських письменників України «Шляхи української радянської літератури» цитує власні зізнання запеклих контрреволюціонерів-націоналістів Влиська, Куліша, Епіка, Ялового про те, що вони входили до складу фашистської української націоналістичної організації, яка займалася індивідуальним терором і ставила за мету повстання проти радянської влади. Керівник республіканської партійної організації навіть демонструє красиву гру слів на зразок цілком безплідні в галузі художньої творчості досвітні, хвильові та інші
від боротьби проти соціалістичного будівництва художніми образами, вони перейшли до боротьби обрізами, наганами. У промові Постишева привертає увагу ще одне місце, де він наводить уривок з листа засудженого у справі терористичної організації «Епіка», надісланого йому самому та товаришу Косіору. Хоча сьогодні не є таємницею те, як складалися подібні послання з того світу, яка їх справжня ціна, однак, гадаю, варто ознайомитися з ним. Зі слів доповідача Епік пише: «Підготовлюючи терористичні акти, ми з безневинним виглядом запевняли партію у своїй відданості і чесності і протягом багатьох років грали такі ролі, у порівнянні з якими дії розбійників з великого шляху є зразком чесності і гуманності. Я розумів, що наймилостивіший вирок пролетарського суду – зробити зі мною так, як роблять з оскаженілим собакою, знищити як сапного коня, вийняти з тіла суспільства. Комуністична партія великодушно повірила моєму каїттю. Партія дарувала мені життя, давши мені цим найбільшу з усіх можливих нагород на землі – право на життя, на радість праці». Цікаве і резюме Постишева. «З ними не вчинили як з собакою, що сказився, або з сапним конем. Нехай живуть, може, коли-небудь ще виправляться». Ця великодушна заява невдовзі була спростована повністю. З ними все-таки розправилися, до речі, як і з самим Постишевим. Не зумів утриматися осторонь тогочасної літературно-політичної боротьби і бажан. Неодноразово битий, він також перейшов у наступ і на зборах письменників Києва виголосив: «Частина товаришів і партійних, і позапартійних з ВУЗ ППУ, яка била влучно по українському націоналізмові, їхня правильна робота не закриває і не закриє того ворога злісного і підлого, який був у ВУЗ ППІ. За спиною цих товаришів діяли Коваленки, Проні, Кулики». Групівщину, яку насаджували вороги народу, ще до кінця не переборено. Хіба й досі немає у нас своїх і чужих за принципом сімейності підлабузництва? Хіба не це примусило товариша Микитенка всіляко захищати Холуя Грудину? Хіба не з цих міркувань товариш Микитенко садовив Пронів чи Пурних на відповідальну роботу в спілці? Зі свого боку, Микитенко, тодішній керівник СПУ, не опустив нагоди огризнутися, нагадати Бажанові його націоналістичне минуле. Я хочу сказати, що виступи Бажана і деяких інших письменників на київських зборах викликають великий сумнів у їхній щирості. Бажан і деякі інші письменники, бичуючи нас, колишніх керівників ВОСППУ, і мене в першу чергу, могли б і повинні були розповісти літературній громадськості про свої найтісніші зв'язки з націоналістами, агентами фашизму. Бажан обійшов цей момент у своєму виступі мовчанням. Небезпечна жорстока гра у взаємні обвинувачення, що в переважній більшості не мали під собою ніякого підґрунтя, призвела, зрештою, до величезних непоправних втрат не лише в українській, а в усій радянській літературі. У Грузії, наприклад, нещадну боротьбу проти видатних письменників вели рапівці. Ось деякі перли з їхніх роздумів.
Константіна Гамсахурдія, найактивніший член лав реакційних письменників. Основна характерна ознака поезії Тіціана та Бідзе – вияв реакційних настроїв. Вона розвиває цілу філософію занепаду і декаденства. Ці антиреволюційні та антипролетарські настрої – домінанта в його творчості. Робота Сандро Шаншіашвілі в поезії має правосупутницький характер із сильним куркульським ухилом. Не шкодували навіть таких класиків, як Чавчавадзе, рапівські вульгаризатори вустами самого Махарадзе глаголили таке. Ілля Чавчавадзе був поміщиком і паном, експлуататором робітників і селян, відданим захисником поміщицьких інтересів, прихильником феодальної Грузії, монархістом-реакціонером і контрреволюціонером. Проти чесних літераторів боролися, використовуючи ганебні прийоми, недостойні не тільки майстра пера, а й людини взагалі. На одному з засідань президії СП Грузії розбирали справу Джавахішвілі. Опоненти виступали ніби на суді, вишукуючи епізоди, які, на їхню думку, викривали націоналістичну антинародну сутність діяльності підсудного. Про рівень судочинства красномовно свідчить уривок з виступу Жгенті, майбутньому законодавця грузинської критики. Михайло Джавахішвілі говорив тут, що велике складається з дрібничок. Це так, але коли прізвище Джавахішвілі назвав Берія поряд з тими людьми, що мали зв'язок з ворогами народу, звісна річ, безпідставно він так не вчинив би. Джавахішвілі ж не зміг відшукати в своїй пам'яті жодного факту, що давав би підстави для цього, не допоміг нам зрозуміти його вчинку, який не личить радянському письменнику. Джавахішвілі не розкрив тієї сторони. Компроматом послужила новела Джавахішвілі «Дампатіже», в якій дуже дотепно помічені і висміяні негативні сторони колективізації. Першого удару авторові завдають критики Лакузи, за якими вже йде реакція офіціозу. У спілці письменників влаштовується ганебне розслідування справи Джавахішвілі. А справа полягає в тому, що він звинувачувався у зраді батьківщини в одержанні платні від іноземних контррозвідок. Літераторам показують зізнання Джавахішвілі, написані ним власноручно. Письменник підтверджував своє шпигунство і водночас те, що від консула Польщі отримав 3000 карбованців. Певне, мало хто повірив у цей спектакль, але ніхто не посмів поставити ці зізнання під сумнів. Джавахішвілі заарештували 14 серпня 1937 року у Квішхетському будинку творчості на очах його 20-річної доньки Кетеван. Присвятивши все своє життя відновленню доброго імені безвинно страченого батька, він помер від побоїв у в'язничній камері, вона написала книжку «Життя Михайла Джавахішвілі», в якій свідчить, що його звинувальна справа складалася аж з одного аркушика, де йшов перелік його тяжких злочинів. Один із слідчих на прізвище Башидзе, не витримавши всієї фальші дорученої йому справи, викинувся з вікна. Згадується у тій книзі і така історія. Після арешту Джавахішвілі чекісти почали конфіскацію його майна, зокрема і книжок та рукописів. Серед конфіскаторів був і чекіст-українець.
Кетаван Джавахашвілі пише: «Одного дня, коли другий чекіст щось писав, українець тихо покликав мене в іншу кімнату і пошепки сказав: „Заберіть із шафи білизну та одяг і десь сховайте“. Почувши ці слова, вухам своїм не повірила, думала, чи не перевіряє мене, настільки неймовірною здалася його увага. Та швидко переконалася, що він щирий. Моєму здивуванню не було меж. Таким чином, завдяки українцеві, з нашого дому крадькома виносили ми свої ж речі і ховали на дворі в скрині. Ось до якого часу дожили. Ми вдячні тій людині, яка виявила таке милосердя. Якби в той тяжкий час ми не мали того, що вдалося приховати, ми опинилися б в ще гіршому становищі. Однак справа полягала не в окремих щиросердних українцях чи грузинах, а в тій страхітливій системі, що була запрограмована на тотальне винищення інтелектуального суцвіття народів. Уже після арешту Джавахішвілі тодішній керівник СПГ Деметрадзе затаврував його як підступно замаскованого класового ворога, зрадника і контрреволюціонера. Незважаючи на таку пильність, невдовзі Деметрадзе був розстріляний. В умовах, що склалися, чи не найдійнішим притулком виявився художній переклад, під благородним духом якого зосередилися чималі поетичні сили. Однак спокою не було й там. Прискіпливий погляд критиків і в художньому перекладі знаходив буржуазно-націоналістичні відсебеньки. Наприклад, один рецензент застерігав перекладачку роману Дікінса Олівер Твіст Черняхівську від вживання українських прислів'їв на зразок «часом з квасом, порою з водою», «ні за цапову душу» або навіть вигуку «боронь Боже». Усе це подавалося як шкідлива спроба виявити зайвий раз якусь національну окремість та особливу народність української літературної мови. Непевне становище перекладача полягало і в тому, що він не мав статусу повноправного письменника, якщо паралельно не займався і оригінальною творчістю. Навколо питання, чи є перекладач письменником, велася навіть дискусія. Рильський, один з її учасників, наголошував: треба рішуче і твердо сказати, що перекладач, а особливо перекладач віршових речей, є такий самий творець, як великий письменник. Подібну думку висловлював на сторінках літературної газети ленінградський поет Браун. До перекладів я підходжу як до творчої роботи. Тільки так я собі її мислю. Переконаний, що над поетичними перекладами мусить працювати тільки поет, бо головне завдання перекладача – розкрити своєю мовою поетичний смисл твору, а це означає розкриття його заново. Попри всі складнощі, що існували у творчому житті країни, художній переклад був саме тією галузю літератури, що переживала найбільший злет і досягла вражаючих висот саме в 30-ті роки. Стали традиційними поїздки письменницьких делегацій до союзних республік. Відбувалися знайомства, зав'язувалися особисті стосунки. Багатовікова поезія Грузії завдяки перекладам Тихонова, Заболоцького, Пастернака, Мендельштама, Антокольського відкривалася всесоюзному читачеві в усій красі. Тихонов, наприклад, майже увесь 1934
Ця традиція, мені здається, неправильною. Неправильною її вважали і українські та грузинські поети. На творчому вечорі чековані, влаштованому правлінням СРПУ в Київському будинку вчених 6 червня 1935 року, Павло Тичина наголошував: грузинська література – одна із найстаріших, найрозвиненіших літератур світу, довгий час була незнайомою українському та російському читачеві. Зокрема, майже немає перекладів українською мовою грузинських поетів. Він висловив впевненість, що приїзд Чіковані ще більше зміцнить зв'язок між двома братніми літературами. Промовець мав рацію. Знайомство Чіковані з Бажаном переросло у щиру дружбу, яка вийшла за межі чисто людських стосунків і набула загальнокультурного масштабу. Без поради чи консультації Симона Бажан пізніше не візьметься за переклад жодного твору, а поки що йому треба впоратися з Руставелі. Переклад «Витязя в тигрові шкурі» повністю поглинув українського поета, заполонив його серце і душу. На той час уже надзвичайно широко розгорнулася робота російських перекладів Цигарелі, Петренка, Заболоцького. Останній готував переспів «Витязя в тигрові шкурі» для школярів. Білоруською перекладали поему Якуб Колас і Янка Купала, вірменською Асатур та Марадян, азербайджанською твір Великого Шата перекладала бригада поетів на чолі з Самедом Вергуном. Готувалися видання і європейськими мовами. Французькою в перекладі Єлизавети Орбеліані, англійською Марджорі Уордроп, угорською Вікара, німецькою Лейста. До святкування 750-річчя Шота Руставелі залишилося 2 роки. Приєднавшись до престижного перекладацького марафону, Бажан відчув, що дистанція стає спринтерською, часу обмаль, а попереду грандіозна робота. Та його надихала дружня підтримка грузинської інтелігенції, яка вірила в нього. Серед них були, крім письменників, і вчені зі світовим ім'ям. Один із них – академік Джавахішвілі. Це підтвердив сам Бажан у листі до президента Академії наук Грузинської Республіки Векуа. «Я мав честь і щастя зустрічатися з милим, сердечним і прекрасним у мудрості своїй, скромності, людяності Іваном Олександровичем. Це був той час, коли я тільки брався за працю свого життя, непосильну зухвалу взяту на себе, до перекладу на рідну українську мову безсмертної поеми про витязя в тигрові шкурі. Іван Олександрович підбадьорив мене, дав цінні і важливі поради, і дозвольте мені так сказати, благословив на працю». Не забуду цих зустрічей, цих слів, цього батьківського його благословіння. Микола Бажан у жовтні 1972 року був удостоєний медалі Івана Джавахішвілі вищої нагороди Тбіліського державного університету. На початку 1936 року було перекладено лише 2000 рядків, тобто менше 1/3. Бажан хоче, щоб цю частину перекладу переглянув Симон і віддав Йорданішвілі в Інститут літератури. Як довідуємося з листа від 10 березня 1936 року до Чіковані, Бажан чекає зауважень,
Для нього важливо знати думку грузинських колег. У нас весна, розливається Дніпро і дзвенять жайворонки. Тільки я, по дурній звичці своїй, вам відомій, сиджу ночами, сплю днями, лише відсторонено відчуваючи весну. Мучують мене з руставелі, вимагають і статей, і доповідей, відриваючи від роботи, ділиться Бажан перипетіями свого неспокійного життя в іншому листі до Симона, 1936 рік. Можна лише захоплюватися одержимістю Бажана, котрий мужньо долав усі перешкоди на шляху до здійснення власної мети. Ось іще одне його зізнання Симона. Я сиджу безвиїзно на дачі під Києвом в Ірпені. Сиджу і працюю над Руставелі. І плачу від безсилля, і гризу цей граніт. Буду жити в Ірпені, поки хоча б в основному не впораюся з роботою. Залишилося ще менше половини. Буду жити тут, як чернець і відлюдник, 3-4 місяці, не знаючи нічого, крім Руставелі. Але чернетку закінчу. Без Руставелі в Грузію я не приїду. Хоча дуже і дуже хочеться, в снах сниться, в мріях мариться. 1936 рік. Бажан, хоч і присягається не знати нічого, крім Руставелі, своєї обіцянки не виконує. Приблизно тоді ж він пише Гольцеву: «Роботи по вуха. Крім Руставелі, роблю і антологію. Руставелі зробив 2000, але над редактурою довелося добряче посидіти. Думаю, ще книгу чекавані зробити». Окрім поеми Руставелі, він дбає і про свого друга, хоча йому нічого не сповіщає. Звертається знову до Гольцева. «Я готую книгу Симона. Майже всі переклади вже є. Йому нічого не пишу, хочу зробити сюрприз. Але тебе прошу, дай мені твою статтю про Симона, як вступну, скориставши її і додавши декілька рядків про зв'язки і роботу Симони для України, Шевченко і тому подібне. Може, в тебе фото Симона є? Благаю, надійшли. Присягаюся, поверну». Бажан не хоче турбувати друга, навіть у зв'язку з фотографією готує приємну несподіванку. Хочеться вірити, що це щедрий відгомін роботи над поемою Руставелі, тих високих ідеалів дружби, якими пронизано увесь твір. Власне, ще на згадуваній поетичній нараді в Києві в лютому 1936 року Бажан особливо наголошував на зростанні дружби народів СРСР. Він говорив про доконечну необхідність видання українською мовою, крім Руставелі, творів Горамішвілі, Братішвілі, Важепшавели. «Квітуча Грузія має не тільки багату спадщину минулого», – писав Бажан, «а й плеяду прекрасних сучасних поетів. Серед них він називає Табідзе, Яшвілі, Чіковані, твори цих та інших грузинських авторів увійдуть до антології поезії радянської Грузії. Окрема книжка поезії Симона також побачить світ як віддарунок другові за його безкорисливу допомогу і підтримку. Вийде витязь в тигровій шкурі, вибране Акакія Церетелі. Та все це потім. А поки що Руставелі вимагає прірву енергії та еверестів часу», – зізнається Бажан у листі до Гольцева. Ці гірські порівняння, як казав сам перекладач, були не такі вже гіперболізовані. Відповідальність колосальна,
роботи море. На сторінках преси з'являється повідомлення, що Микола Бажан успішно продовжує працю над перекладом «Витязя в тигровій шкурі». Друкуються й уривки з поеми. Вони засвідчують високий рівень перекладу. І навіть невиправних скептиків переконують в успіхові українського поета. Та до фінішу ще далеко. Катерини Руставелі українізуються з неймовірними труднощами, часто з непоправними втратами. Однак очевидних здобутків набагато більше, а це надихає і окрилює перекладача. До того ж, триває незриме, нерекламоване, таємне, але справжнє таке творче змагання з перекладачами Руставелі на мови народів СРСР. Через багато років, у дні святкування 800-річчя з дня народження Руставелі, Бажан напише: «Ми були оточені безмежним піклуванням і увагою з боку грузинської радянської громадськості. Мій труд полегшувався, бо я відчував, що одночасно зі мною, з цією ж любов'ю і захопленням, долаючи ті ж труднощі, працюють над перекладом і Микола Заболоцький, і Павло Антокольський, і саме Дворгун, і Петрусь Бровка, та багато інших чудових поетів братніх народів». Хоча поет висловлюється делікатно, не обмовлюючись про суперництво, про нього неважко здогадатися, бо сам процес творчості містить у собі це поняття. У другому номері журналу «Молодняк» за 1937 рік, який з продовженням друкував бажанівський переклад, під рубрикою «Хроніка» повідомлялося читачам: поет Бажан здав до друку закінчений ним переклад поеми «Витязь в тигровій шкурі» Шота Руставелі, геніального грузинського поета XII століття. Це перший повний переклад цього славнозвісного твору на українську мову. Поема «Витязь в тигровій шкурі» є одним з найблискучіших зразків середньовічного героїчного епосу. У ній з особливою глибиною втілена система філософських, етичних і естетичних поглядів епохи феодалізму. Переклад Бажана охоплює всі строфи поеми, 1661. Кожна строфа має 4 рядки. Український переклад зроблений за найповнішими текстами поеми. У перекладі брав участь професор Йор Данішвілі, Тбіліський інститут імені Шота Руставелі. Державне літературне видавництво ОРСР планує випустити український переклад «Витязя в тигровій шкурі» до 750-річчя з дня написання цієї поеми, яке відзначатиметься восени 1937 року. У тому поетичному марафоні Бажан уважно стежить за роботою свого земляка Пантелеймона Петренка. Він озвучує Руставелі російською мовою. Преса широко висвітлює роботу Петренка. Зразки його перекладу публікуються від «Нового міра», «Аганька» до «Шпальти республіканських газет». Оперативно відгукуються і літературознавці, і критики, і читачі. Це й зрозуміло. Відбувається відкриття величної поезії Руставелі, заглиблення в його багатогранний, сповнений мудрості і доброти художній світ. Перекладачі поеми грузинського генія стають чи не національними героями на його батьківщині. Петренкові, на жаль, не доведеться потримати в руках розкішно виданий Академією наук СРСР свій переклад. А Бажан, доклавши чимало зусиль як творчих, так і організаційних, покладе на стіл президії ювілейного вечора у Тбілісі свого українського «Витязя в тигровій шкурі»
з чудовими ілюстраціями Тамари Абакелія. Перед виходом українського Руставелі Бажан напише тому ж Гольцеву: «Занудився зовсім я у цій ірпінській глухомані. 4 місяці, як анахорет чи ув'язнений, сижу тут, світу Божого позбавлений. Та, здається, вже закінчилося моє велике сидіння. Ура, ура, ура! Поставив останню крапку під Руставелі. Біс його знає, що вийшло, судити не мені. Але мучився, але страждав, але пітнів».